З початку квітня виїзний прийом мешканців сусіднього Роденського фахівці управління соціального захисту населення проводять у оновленій бібліотечній філії номер 4. Адже тут для цього є усі умови – оргтехніка, окрема світла та простора кімната, а також зручні меблі. Ми завжди, згідно графіку, виїжджаємо в селище Шевченко, в місто Роденське і проводимо прийом громадян для їх зручності. Коли в нас такий, скажімо, наплив людей, опалювальний період, ми виїжджаємо згідно графіка щотижня. Коли вже трішечки йде на спад, ми виїжджаємо двічі на місяць. Отримати відповіді на питання, що турбують до фахівців соціального захисту населення, мешканці Роденського йдуть досить активно. Із закінченням опалювального сезону актуальна тема – субсидії. Узнати, буде мені субсидія на літо чи ні? Дякую, що приїхали. Люди є такі, що ще послабіше мене, що не можуть туди доїхати, а сюди прийдуть. Мені треба отримати субсидію за апрель чи що там. Повідомлення. Повідомлення, так. Ми дуже вдячні всім працівникам. Вони приїжджають, внимательно нас вислушують. Ще одне актуальне питання – це монетизація субсидій. Адже наразі частині отримувачів державної допомоги кошти нараховують на спеціальні рахунки. Іншим прибавляють до пенсії. Апрельскую монетизацию, свою субсидию вы получите тоже через транзитом через Министерство соцполитики. Пенсионный фонд переведет, принесет вам вместе с пенсией. До речі, управління соціального захисту населення разом із комунальними підприємствами Покровська проаналізували впровадження монетизації субсидій. І виявилось, що більшість громадян витрачає кошти за цільовим призначенням. Згідно статистичних даних, проведених нами разом з житлово-комунальними підприємствами, на сьогодні лише 2-3% людей, отримувачів субсидій, не сплатили ці комунальні послуги. До речі, квітень – це останній місяць виплати зимових субсидій, а вже в травні субсидіантів будуть переводити на літні виплати. Проте, якщо раніше цей процес проходив автоматично, то тепер громадянам потрібно буде звертатись до УСЗН. Щоб люди не сподівалися, як зазвичай звикли, до автоматичного перерахунку, його не буде. Автоматичний перерахунок можливий лише тим, хто звернувся до нас протягом вже цього року. Наступний виїзний прийом громадян для роденців фахівці управління соцзахисту проведуть 3 травня. Початок роботи мобільного офісу о 9 годині ранку.